порозі Новий рік. Світле свято, яке ми, українці, звикли зустрічати в колі рідних і друзів. Цьогоріч в умовах війни не у всіх українських оселях засяють вогні новорічних ялинок. Однак завдяки нашим воїнам, які в надскладних умовах виборюють наше право на свободу, ми маємо можливість зустрічати 2024-й на своїй Богом даній землі. З прийдешнім Новим роком, наші захисники! Нам дуже вас не вистачає, але ми знаємо, ви вистоїте. Ви живете заради нас, заради нашого спільного майбутнього. Я вірю, що в цьому році Україна чекає перемога. І вже наступний Новий рік ми будемо святкувати разом в вільній єдиній країні. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність. Пейте тебе вашу угодню силу, мужність, неймовірну витривалість та самопожертву. Нехай 2024 рік визначається тільки приємними новинами, нехай він буде переможний і сповнений радості. Нашій Україні бажаємо миру, відбудови і подальшого процвітання. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу. Щасливого Нового року! А тепер Михайлович трошки переборщив отут із цим. Іди найкращий клас у школі! Чого, свій клас!